«Боже, Україну збережи» – ці слова звертання до Господа линули на вечорі реквієм, зрештою стали його назвою у кожній танцювальній та пісенній композиції, молитві чи то вірші учнів Калузької гімназії, які за допомогою своїх наставників-педагогів підготували захід пам'яті і безмежної вдячності, шановуючи загиблих героїв сучасності, із акцентом на подіях Майдану, усвідомлюючи трагізм, гортали сторінки воєнних подій на сході країни. А також благочинний концерт проведено з метою збору коштів для лікування учасника АТО Калушанина, колишнього учня гімназії Станіслава Стовбана. Вечір реквієм «Боже, Україну збережи» підготували учні-гімназисти практично з усіх паралелей, з усіх класів тут є учасники. І вирішили організувати його як загальноміський захід. Як вечір пам'яті, як дар пам'яті тим героям, які загинули в війні, яку зараз маємо на Україні. Тим більше, що ми пам'ятаємо свого учня, гімназиста Стаса Стовбана, який поранений, потребує допомоги, тому тут є збір благодійних пожертв для його лікування. Глибокий зміст, часточку душі вкладено у всіх виступах учнів Калузької гімназії. Це відчувалося серед глядачів, адже не залишилося у вщерть заповненій залі Палацу культури «Юність» жодного байдужого серця, куди б не проникла дитяча щирість, відображення трагічних подій в Україні. Мурашки тілом, а на очах сльози, у знак вдячності, бурхливі овації. Безперечно, гордість за талановитих дітей у батьків та низький уклін педагогам. Дали поєднання дійства на сцені з кадрами хроніки подій на екрані ще більше підсилювали емоції глядачів, викликаючи захоплення. Герої не вмирають, і Україна неодмінно житиме, допоки будуть ті, хто пам'ятає. А так буде. Бо добре знаємо пророчі слова Василя Симоненка. «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Обов'язково настане мир і буде перемога, адже українці – сильна нація, а майбутнє її за такою талановитою юнію, яка показала свої вміння не лише на сцені цього дня, а й виборовши четверте місце серед навчальних закладів України. Це візитівка нашого міста не лише в освітянському вимірі. Школа успіху – Калузька гімназія».